Перейняти безцінний досвід буковинських лікарів в боротьбі з COVID-19 і передати його фахівцям інших регіонів. Саме з таким завданням до Чернівецької області завітало керівництво НСЗУ. Фахівці кажуть, час на це ще є, адже пік коронавірусної хвороби прогнозують на березень. Подробиці дивіться далі у сюжеті моїх колег. Чернівецька область показала найкращий приклад протистояння пандемії COVID-19. Щоб підвищити рівень роботи медиків у інших регіонах України під час чергової прогнозованої хвилі коронавірусу, керівництво Національної служби здоров'я України в рамках робочого візиту завітало до чернівців. Ми запропонували керівництву обласної державної адміністрації спільну роботу, співпрацю по тому, щоб розповсюдити досвід саме Чернівецької області для інших регіонів, тому що ми знаємо, що очікуємо за прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я підйом захворюваності на ковід. Пік в Україні буде припадати на березень. За словами Андрія Віленського, під час відрядження він разом із директоркою Західного департаменту Національної служби здоров'я України особисто поспілкується з пацієнтами і персоналом лікарень. Ми здійснюємо візити до регіонів і безпосередньо до закладів охорони здоров'я. Ці умови договору передбачають, що в межах цих пакетів послуг, в межах договору, медична допомога стаціонарна, екстрена надається пацієнтам безоплатно. Тариф, який був розрахований Національною службою здоров'я України, він передбачає, наприклад, 45 тисяч на одного пацієнта хворого, який перебуває в палаті інтенсивної терапії. Тож тепер наша область буде як приклад для медпрацівників інших регіонів України. Програма USAID відібрала нашу область для моделювання мережі госпітальних баз. І ми, до речі, будемо мати дуже хорошу аналітичну роботу і підсилимо роботу госпітальної ради нашої області. І таким чином ми можемо ще більше сподіватися на наступний рік в покращенні медичної послуги, на надання медичної послуги на території області. Керівництво Національної служби здоров'я України протягом 2 днів відвідуватиме лікарні Чернівців і області, акцентуючи увагу на роботі інфекційних відділень. Альона Рудніцька, Андрій Дороцюк, Чернівецький промінь.